42-річний хмельничанин Олег Коваль до потрапляння на війну займався будівництвом, розповідає його друг дитинства Віталій. Був хороший, компаньйонський. На фронт Олег Коваль потрапив, отримавши на вулиці повістку, розповідає його родичка Галина. Служив у 23-й окремій механізованій бригаді, загинув 1 липня. Краще, вчора 4 місяці було, як він був 4 місяці 4-го числа, як він пішов служити, зловили. По дорозі, навіть не попрощатися, таких треба мамі не дали. На міні підірвався. Їх 5 чоловік підірвалося. Дуже добра дитина була. З її слів, в захисника залишились дружина, дочка та батьки. Поховали Олега Коваля на Алеї Слави, кладовища в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький.